Після свят на роботу. На українсько-польському кордоні черги. Українці масово повертаються на заробітки в Європу. Лише за минулу добу кордон в одному пункті пропуску перетнули майже 5 тисяч людей, а це втричі більше, ніж зазвичай. Тож, щоб потрапити в Польщу, людям доводиться годинами стояти в чергах. Що зараз відбувається на кордоні, бачила Христина Гашенко. Вантажівки, мікроавтобуси та легкові авто вишикувалися в черзі неподалік від пункту пропуску Шагині. У черзі до кордону українці з різних областей. Хтось обідає поруч у лісі, а хтось читає книжки у машині. Я добре приготована, я з книжкою. Кількагодинні черги українців уже не лякають. Це ще нормально, да. Перед Паскою було набагато більше. Більшість цих людей їдуть на роботу в Польщу. Володимир уже не один рік там працює у плодових садах. Шукати роботу на батьківщині наразі не планує. Порівняно заробітки, які в Україні, які в Польщі, то є дуже велика різниця. В Україні людина що може заробити? 3 тисячі, 4 тисячі в місяць? Ну, максимум 10. Ну, а 10 тисяч в Польщі можна заробити за півтора тижня. Черги і на пішому переході. Кілька десятків заробітчан очікують на дозвіл перетнути українсько-польський кордон. Це ж завжди, кожного року, постійно, Великдень і Різдво. Ну, якби, змін ніяких ніколи немає, не було. Важко, а що робити тоді? За минулу добу українсько-польський кордон у пункті пропуску Шагині перетнули вдвічі більше українців, аніж зазвичай. Українські прикордонники переконують, документи на виїзд із країни перевіряють кілька хвилин, тож чергу затримують поляки. Враховуючи те, що польські колеги ретельно перевіряють в рамках карантинних обмежень усі документи, які люди її мають, відповідно самоізоляція. Кожна людина повинна дати свою адресу, номера телефонів, де вона буде проходити самоізоляцію. Це вплинуло, тому що це займає час. Утім, люди на кордоні готові чекати, бо ж удома кажуть, таких грошей не заробити. Частина заробітчан їде в Німеччину. Там пояснюють, платять більше, ніж у сусідній Польщі. В Німеччині можна заробити, чесно кажучи, 60-70 тисяч в місяць. А нас в Україні можна заробити 15 тисяч гривень. Як ти там посидиш 2-3 місяці, ти привезеш, і ти сім'ю забезпечуєш на 2-3 місяці і допереду, і ще собі відкладаєш. А в нас в Україні, що заробиш, то вкладаєш сім'ю і ще того малою. І отак люди виїжджають. Для молодих сімей перспективи нема ніякої. У мене теж дочка 1,5 року. Що мені зараз вигідно їхати, там, лишити жінку з дитиною, їхати десь там 1000 кілометрів по Польщі, щоб там 3 місяці їхати, то я приїду, що буде вже? Сказала, дядя приїхав, а не тато. Ну, то вже абсурд. Прикордонники очікують, що черги на українсько-польському пункті пропуску протримаються до кінця тижня. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.